Перевірка якості продуктів харчування по-новому. В Україні набули чинності змінені правила для підприємців. У Держпродспоживслужбі кажуть, бізнес має бути готовим до приходу представника органу контролю без анонсу. Тепер торгівельні установи перевірятимуть залежно від ступеня ризику їх товару для життя і здоров'я людей. Які ще нововведення в законі, дізнавалася Ольга Нестерук. Планові заходи державного нагляду і контролю будуть проводитися без попередження підприємців. Це, переконані фахівці, одна із основних змін в законі. А все для того, аби недобросовісні оператори ринку не могли ліквідувати недоліки роботи до моменту приїзду представників органу контролю. Застосування там олії різних, добавок недозволених, допуск людей без медичних довідок до роботи і інші. Але оператор ринку буде знати, по яких питаннях його повинні перевіряти, тому що перевірка буде здійснюватися тільки за наявності уніфікованих актів з переліком питань для здійснення нагляду і контролю. Ще одна зміна в законі стосується позапланових перевірок за заявами громадян. Чекати дозволу центрального органу виконавчої влади тепер не потрібно. Зараз для проведення позапланової перевірки досить обґрунтованої заяви з повними реквізитами підприємця, який порушує норми закону, а також, якщо є чек про покупку товару або зразок того товару, щоб ми могли дослідити цей товар в лабораторії. Загалом для виправлення незначних порушень, а їх є в списку 9, підприємцям державний інспектор має право дати час – до 10 робочих днів. В разі невиконання припису притягнути до адміністративної відповідальності. Ростислав у бізнесі уже понад 20 років. Зізнається, зміни в законі сприйняв позитивно, адже хвилюватися йому – нічого. А в цій галузі, переконаний, мають бути чіткі правила. Ми і так за цим слідкуємо, є цей закон чи нема цього закону. Ми і так розуміємо, що має бути, що безпека людей – це перше, за що ми турбуємося, за що ми переживаємо, за що ми дбаємо, ну, власне, в нашому харчовому бізнесі. Сума штрафів у разі порушення закону зросла. Максимальний платіж – 200 тисяч гривень, мінімальний – 74 тисячі.